100 тисяч доларів щомісяця незаконно заробляв житель Дніпропетровщини. 28-річний чоловік організував мережу онлайн-казино. Клієнтами стали близько мільйона користувачів як з України, так і з-за кордону. Під час обшуку у його будинку на Київщині поліцейські знайшли комп'ютери, телефони та банківські картки, а ще більше 220 тисяч доларів. За даним фактом відкрила кримінальне провадження.